Признайся мені, скільки в тебе є чари. Я без тебе всі дні у повоні печалі. Може, десь у лісах ти ще б зілля шукала, сонце руту знайшла і мене ще рвала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, о, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синіє. Бачу я тебе в снах, Дібровик зелений, позабутись лиш там. Ти приходиш до мене, і не треба нести ні квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, о, твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, сині. This was a good spot. Yeah, yeah, that is better. Thank you, sir.
Awesome. Awesome, man. Did you see that smile? Девочка, я снимаю дочься. Но Андрей тебя возьмет. God bless USA. Awesome, man. Yes, it's beautiful. Look at that. Yeah, it's good, thank you. Ты вообще чудочка, ей хорошо. Ты моя халюсичка, ей хорошо. Вау, вот, beautiful. That's awesome! Wow! Woo!
Awesome, awesome. Way out there. Now,
Путина разорвал. Awesome! I love that.